коворкінг – простір для творчості, зустрічі, спілкування і самовираження. У бібліотеці філії номер 2 в Хмельницькому відчинив двері для перших відвідувачів. Напередодні Дня козацтва, Дня захисника України та Покрови сюди завітали юні козачата – п'ятикласники НВК номер 4. Для них влаштували гру вікторину «Де козак, там і слава». Дівчата та хлопці розділилися на два курені та змагалися, хто сильніший. Потім хто швидший. І, звісно, хто кмітливіший та знає про козаків найбільше. Як називаються штани козака? Десятирічний Влад нині отаман. Що входить в його обов'язки, хлопець уже розібрався. Це головний в команді, який керує всіма діями козаків. У грі і нові знання з'являються, і козацький гард проявляється. Козак, який він має бути, як в нього називається прическа. І як вона називається? Оселедець. Козак – це з турецької мови, перекладається вірна і мужна людина. Коворкінг у бібліотеці – вільний простір для творчості. Громадський проект із такою назвою торік став переможцем бюджету участі. На проект з міського бюджету виділили 150 тисяч гривень. Наразі в одній з кімнат бібліотеки зробили капітальний ремонт, облаштували зручними меблями, придбали обладнання, створили комфортну атмосферу. На новеньких полицях – ляльки-мотанки. Почалася з цієї лялечки, мені вона дуже сподобалась. Ідея в інтернеті – така сучасна лялька-мотанка. Вже робили тут в бібліотеці таку ляльку в геріатричному пансіонаті для ветеранів війни і праці і в 22-й школі. Інші ми теж робили, а оце от моя остання покалядочка, яка я зробила, вона вже 46-та в мене зі всіх. В неї всередині дзвіночок, який дзвенить і несе хороші новини, щоб було все добре в бібліотеці, в світі і всіх людей. Воркшопи, майстер-класи, зустрічі з цікавими та відомими людьми влаштовуватимуть у новому просторі бібліотеки для читачів і сподіваються, їх ставатиме усе більше. Коворкінг, тобто спільна робота, спільна праця, де будемо збирати тут людей, об'єднані якоюсь однією думкою. Митців, художників, літераторів, проводити самі майстер-класи. Ми от започаткували, теж багато проводимо самі бібліотекарі майстер-класу, як і з дітьми, з молоддю, так і зі старшим поколінням. Тобто така кімната, яка зробилася новоосвітлена, така сонячна, простора кімната для зустрічей, для спілкування, для роботи. Ірина Аріон, Ірина Митюк. Новини міста.